На площі Героїв Майдану у всіх охочих була можливість не лише побитися, а й постріляти. Козаки навчали дітей і дорослих, як заряджати лука та вправлятись із шаблею. Деталі знає наша Олена Гречко. Відчути себе Іваном Царевичем сьогодні міг кожен бажаючий. Відразу влучити у ціль, щоправда, виходило в одиниць. Проте запалу від цього не збавлялось. Я стріляв перший раз. Кого-то пробую щось нове. Не вминули нагоду потримати в руках козацьку зброю і дівчатка. Ангеліні сьогоднішнє свято нагадало недавню поїздку у Петриківку. Ми їздили в Петриківку, там ми теж бачили настоящих козаків. Нам показували майстер-класи з саблею. Як вправно поводитись з шаблею, як ніхто знає козак Володимир. Чоловік досконало опанував стародавню техніку ведення бою, якою користувались наші пращури. Я з зав'язаними очима почав показувати, тому що молодого Івана Сірка отец вчив по своїй методиці, це зав'язували йому очі, і щоб він робив на всі сторони. І не дивно, що після таких трюків до майстра вишикується ціла черга зохочих навчитись ось таких прийомів. І пробують, і записуються, батьки дзвонять, кажуть, бери наших дітей прямо з 4-літнього віку, я кажу, що рано, років 6, в принципі, вже як би, можна. А поки що маленькі козачки разом з батьками насолоджуються виступом старших та з цікавістю роздивляються козацьку зброю. Олена Гречко, Сергій Сивко, деталі.